Український національно-визвольний рух живе. Він розвивається і бореться далі, всуперед всім намаганням і пропаганді ворога. Українська повстанча армія, організація українських націоналістів і ціла українська нація склали в цій боротьбі дуже важкі жертви. Але зламати змагання України за свою незалежність, ні знищити її керівної революційної сили Москві таки не вдалося. На цьому унікальному аудіозаписі голос Степана Бандери, провідного діяча та теоретика Українського національного визвольного руху, голови проводу організації українських націоналістів, ім'я якого стало прапором визвольних змагань за незалежну українську державу. З ним пов'язана ціла епоха такої боротьби, яка і досі ще не завершилася. Нині, на думку послідовників провідника, ми переживаємо її черговий етап. Власна незалежна національна держава – це політичний ідеал будь-якого націоналізму, в тому числі українського, англійського, французького, польського, румунського, білоруського, російського. По-справжньому притомні росіяни теж думають про власне національну державу, а не про неоімперію, і українського. Тому з того часу, коли постала організація українських націоналістів, і в яку прийшли такі люди, як Бандера, вони, власне, і це стали за свою політичну програму. Сьогодні суть, напевно, національної ідеї української держави полягає в тому, аби вона стала дійсно українською. Українською в культурі, українською в економіці, українською в науці, українською в міжнародній політиці. Даруйте, я висловлю, може, не зовсім, скажімо, прийнятно для всіх тезу, я скажу, Україна не є повноцінною незалежною державою. Починаючи з того, що в глобальному сенсі вона всі роки незалежності перебувала під зовнішнім управлінням. Спочатку під російським, сьогодні під західним, зокрема під американським. Принципові стратегічні рішення, які стосуються української політики, зокрема зовнішньої політики, приймаються не в Україні. Тому з тієї точки зору нам потрібно ще працювати і працювати, щоб бути повноцінною незалежною державою, щоб бути не пішаком в глобальній грі, а щоб бути рівноцінним гравцем, якщо не в усьому світі, то спочатку принаймні в Європі, а потім у всьому світі. Ці завдання для сьогоднішніх поколінь українців. Інші у свій час ставив перед собою Степан Бандера, закликаючи українців до боротьби за становлення суверенної української держави. То у чому ж феномен простого хлопця зі Старого Угринова? Як йому, сину сільського священика, вдалося очолити визвольний рух і стати його символом на багато-багато років? Перебуваючи у родинному обійсті провідника, слухаючи розповіді істориків, які роками досліджують біографію Степана, схиляєшся до думки, що велику роль у встановленні постаті Бандери відіграла віра, насамперед віра у Бога. І це не поодинокий випадок в історії українського націоналізму. Згадаємо відомі постаті цього руху, які були вихідцями із сімей священнослужителів. Це Микола Міхновський, Дмитро Донцов, Євген Коновалець, його тезко Євген Петрушевич, Степан Линкавський, Роман Шухевич, Ярослав Стецько, Юліан Кедринський, Євген Йосафат-Гук і багато-багато інших борців за становлення незалежної держави Україна. Духовність, поєднана із самопожертвою, робила цих людей незламними, а головне – глибоко переконаними, що їхня справа, хай не зараз, хай не у час їхнього життя, хай колись, але все ж матиме успіх. Таким був і батько Степана Андрій Бандера. Вояк-капелан Української Галицької армії, він передав власну любов та віру у незалежність України усім своїм дітям. І кожен з них заплатив високу ціну за свої переконання і боротьбу за державність. Батько убитий НКВД-стами, арештовані разом з ним дочки Марта і Оксана майже все своє життя провели у засланні, відбуло 10-річне ув'язнення і сестра Володимира, брати Олександр і Василь загинули у концтаборі Аушвіц, наймолодший брат Богдан загинув на сході України під час Другої світової війни. Степан Бандера був другою дитиною у сім'ї.
Майбутній провідник організації українських націоналістів народився в Старому Угринові 1 січня 1909 року. Тут, у батьківській оселі, прийшли його дитячі роки. Згодом, в період навчання його вже як гімназійного, виїжджає до своїх дідуся з бабусею, у яких проживає у місті Стрию теперішньої Львівської області, де живе і навчається у Стрийській гімназії. Одночасно з навчанням в Стрийській гімназії він вступає до української скаутської організації «Пласт», досить добре себе там зарекомендував, фізично і морально загартовувався, що в подальшому вплинуло на його і життєвий шлях, і революційну боротьбу за українську державність, яку він провадив протягом усього свого життя. Після завершення навчання у гімназії повертається у село і рік присвячує себе праці на просвітницькій ниві. Зокрема, ним були створені театральні гуртки. Далі навчання у Львівській політехніці, де долучився до організації українських націоналістів і зайняв чільне місце серед керівництва організації. Це призвело до його арешту поляками, суду та оголошення хлопцеві смертного вироку, який вже пізніше замінили довічним ув'язненням. Початок Другої світової війни дозволив Степану вийти на волю та знову включитися у діяльність ОУН. Як завжди вважає революційне середовище, що це є війна, це є той момент, коли найбільш сприятливий для побудови держави. А коли ти хочеш, щоб вона була наповнена тим змістом, заради якого вона будується безпосередньо українським, то потрібно, щоб було підготовлене середовище серед людського загалу, яке зможе взяти на себе оцей тягар побудови, розвитку, становлення якраз оцієї державної структури, про яку ми мріяли і заради якої і створювалася організація українських націоналістів. І якраз, власне, оцей етап 39-41 років завершується, можна сказати так, не тільки початком війни між Німеччиною і Радянським Союзом, але ще напередодні був другий великий збір організації українських націоналістів. Там слугували різні перипетії, але тим не менше те середовище молоде революційне на чолі організації обирає Степана Бандеру. І в той же ж момент готується великий широкий загал української молоді, освіченої молоді, підкреслю, ті, які повинні були йти в Україну, то вже, як кажуть, тоді вже пахло в повітрі війною, вже був запах пороху. Отож, напередодні війни з Німеччиною і Радянським Союзом відбувається поділ між українськими націоналістами на ОУН під проводом Андрія Мельника та ОУН під керівництвом Степана Бандери. В основі цього лежала тактика боротьби. Уже на тактику боротьби цілком органічно наклався конфлікт поколінь. Воно самозрозуміло, що молодші люди більш енергійні, більш емоційні, більш революційні. Старші – більш помірковані. Власне, коли Україна наближалась до Другої світової війни, то Бандера і його прихильники казали, нам не потрібно чекати ласки від когось. Ми маємо достатньо сили і потенціал української нації, щоб взяти те, що нам належиться по праву, як казав Микола Міхновський. Старші члени організації, яких об'єднував Андрій Мельник – полковник, січовий стрілець, а з ним ветерани січового стрілецтва, це люди понад 40-50 років, вже такі більш компромісні, вони кажуть, ні-ні, треба домовлятися, треба шукати порозуміння, компромісів. От у чому була суть. І от, власне, це все поєдналося. Молодий, енергійний організаторський талант і досить компромісної політики з одного і з другого боку. Тому і сталося те, що сталося. Я не прихильник альтернативної історії. Я не хотів би зараз малювати, як би воно було. Але я думаю, якби не було Бандери і Бандерівського крила, то, скоріше всього, не було б такої затятої, революційної, напруженої, жартовної боротьби. Була б політика компромісів. Була б політика спрямована на можливість домовитися, прослизнути між напасниками, щоб якось між ними виграти можливість, час і отримати право на українську державу. Але, як досвід показав, навіть по факту, коли українська держава вже була проголошена, німці не дозволили її існування.
Тому, очевидно, не було перспектив на те, що шляхом компромісів можна було б досягнути того, чого досягнути. Але якби не було сьогоднішньої революційної боротьби, не було б пам'яті про ту боротьбу. І під час розвалу Совєтського Союзу ця пам'ять би не віддалася у формуванні незалежної української держави. Саме з ініціативи Організації українських націоналістів під проводом Степана Бандери 30 червня 1941 року проголошено Декларацію про відновлення української держави, і одразу ж як наслідок відбулося чергове ув'язнення Степана Бандери, тепер уже німцями. Цей етап фактично ув'язнення тривав з 41 по 44 рік. Перебував Степан Бандера у концтаборі Заксенгаузен, звідки згодом, уже бачачи повний програш, все ж таки німці почали робити з ним переговори. Бачачи масштабну боротьбу українських націоналістів проти поневолювачів, німці намагалися домовитися з Бандерою, аби його організація підтримала Німеччину у війні з совітами. І це було вже у той час, коли німецький чобіт покинув територію України, витіснений іншим завойовником – Радянським Союзом. І попри те, що, як стверджують історики, Степан не погодився, йому вдається покинути Заксенгауз і перебратися до Австрії. До рідної України він так і не повернувся. Більша частина навіть керівництва Організації українських націоналістів в Україні, в тому числі Роман Шухевич, не вбачали доцільності у приїзді Степана Бандери в Україну. Степан Бандера хоча б розраховував на те, в нього були плани повернутися в Україну, однак, на мою думку, Степан Бандера виконав величезну роль у пропаганді ідеї української незалежності у світі. Адже він намагався спільно із тою частиною членів УН, які в ході різних об'єктивних обставин опинилися за кордоном, донести світові про те, що на території України триває визвольна боротьба за свою національну державу. Саме ця діяльність Степана не давала спокою відвічному ворогові України, північному сусідові-окупантові, який завжди брехнею, підступом, підкупом, залякуванням, неприхованим терором нищив її героїв-борців за незалежність, як на святій українській землі, так і за кордоном. На особистість провідника совітами було організовано справжнє полювання. Таких замахів було насправді зроблено більше 5 безпосередньо, щоб фізично знищити Степана Бандеру, починаючи ще з 47-го року. Були на території Німеччини навіть спеціальні озброєні загони, ну не назву такими, знаєте, що диверсійними, але які були досить добре технічно оснащені, це мається на увазі і автомобілями, і зброєю, які буквально можна, ну не побоятися сказати це слово, полювали, просто фізично полювали для того, щоб знищити Степана Бандеру. Це полювання, на жаль, у кінцевому результаті призвело до смерті провідника. Держава-терорист вбила Степана Бандеру 15 жовтня 1959 року у під'їзді будинку в Мюнхені. Причиною смерті була отрута – ціаністий калій. 2 роки потому німецький суд визнав вбивцею Степана Бандери Богдана Сташинського, який діяв з наказу радянського керівництва. Світова спільнота була на той момент просто шокована. Не тільки українське середовище, яке втратило провідника однієї з найпотужніших і найбільш згуртованих структур, яка вела боротьбу за українську державність, але показали світові, як взагалі Радянський Союз усуває своїх політичних опонентів з різних частин і в різних місцях світу. Це було надзвичайно викривально. Отут варто відзначити, що світову спільноту і нині шокують методи Москви. Згадаємо вбивство Олександра Литвиненка, Бориса Березовського, Ганни Політковської, нещодавне отруєння сім'ї Скрипалів у Солсбері, врешті окупація Криму, війна на Донбасі, поневолення сотень та смерть тисяч українців. Але окрім традиційної великої стурбованості, санкцій та закликів до Росії припинити незаконні дії, інших дієвих, рішучих кроків для зупинки агресора від наших західних партнерів не бачимо. Будапештський меморандум, як і інші підписані Рашею міжнародні документи, дуже часто не варті й паперу, на якому написані, як справедливо констатував у свій час німецький кайзер Вільгельм ІІ. Тому маємо вкотре прислухатися до слів Степана Бандери. Жодних сподівань на допомогу ззовні. Маємо надіятися тільки на власні сили і на розпад імперії ворога. Свого часу Степан Бандера написав цікаві слова, які полягали в тому, що навіть якщо Росія буде не більшовицькою,
а навіть демократичною, вона все одно залишатиметься імперією, яка завжди прагнутиме повернути до свого складу, до імперії, українські землі, в тому числі Україну. Водночас основою майбутнього розвитку тільки України Степан Бандера вважав у розпаді самої Росії на незалежні національні держави, адже і на сьогодні Росія залишається багатонаціональною державою, в якій проживає багато національностей. І тільки розпад Росії може дати можливість Україні позбутися цієї одвічної загрози цього російського імперіалізму. І основний наголос Бандера робив на тому, що якщо росіяни надалі сповідуватимуть ідеї імперіалізму, тобто повернення в тому числі України до складу Росії, Росія зазнає краху як державність, а росіяни втратять себе як націю. Чи пророчими будуть і ці слова Степана? Чи розпадеться тюрма народів під назвою «Росія на вільні держави»? Коли зникне загроза для української державності з півночі, поки не знаємо. Проте ми вже могли переконатися в пророчості іншого твердження Степана Бандери. Прийде час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони відповідатимуть «Героям слава». Нині це вітання в Україні використовується на офіційному рівні. Введення в якості офіційного гасла «Вітання, слава Україні, героям слава». А я нагадаю, попри те, що багато виводять його коріння там, з давніх часів, але саме в такому варіанті воно було встановлено. Вітання, відповідь на другому великому зборі УН Бандерівської у 1941 році, у квітні місяці. Саме в такому варіанті «Слава Україні, героям слава». Введення в якості офіційного славня української армії, славня ОУН, зродились ми великої години. Без перебічення величезна ознака і символічна пошана тої боротьби, яку вели у лавах і цієї організації Української повстанської армії сотні тисяч українців. Нині українці змушені знову зі зброєю у руках виборювати незалежність, цілісність та суверенітет рідної держави. Відтак все більше людей цікавляться постаттю Степана Бандери. Приїжджають на рідну землю провідника, аби побачити його малу батьківщину – наше Прикарпаття. Відвідати родини обійстя провідника, побувати у музеї визвольних змагань його імені, побачити величний пам'ятник в обласному центрі Івано-Франківщини, що встановлений над єдиним у світі центром патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери. Пам'ятник, звичайно, не може говорити і розповідати людям правду про ті історичні події. Важливо, мабуть, те, що найкращим пам'ятником Степана Бандери, мабуть, є заклади, які носять його ім'я. Це і музеї, яких в світі є всього 6, і от такий заклад, який є духовно-патріотичним центром. Принаймні двічі на рік ми проводимо такі великі заходи. Це є уроки пам'яті, присвячені загибелі Степана Бандери, вшанування його пам'яті, адже відомо, що 15 жовтня – це є день пам'яті Степана Бандери, коли він був вбитий у Мюнхені. Але світлим таким гарним святом, яким ми розпочинаємо кожен рік, і цей рік також, 110-й рік Бандерівської ери – це є день народження Степана Бандери. Мабуть, Степан народився, Бог його послав на українську землю на початок Нового року, щоби українці, святкуючи, вітаючи прихід Нового року, завжди пам'ятали, що їм ще не так багато треба святкувати, а треба працювати і боротися, щоб мати свою незалежну державу. Сюди приходять ті, що шукають правду. Приходять також ті, які звертаються сюди як до святині. Ми підрахували, що лише за 3 останні роки у нас були відвідувачі з 18 країн світу. Міф, який створила радянська пропаганда, успішно використовує російська пропаганда і в незалежній Україні, особливо сьогодні, називаючи доволі часто не тільки жителів Західної України, але й Південної і Східної України, називаючи їх бандерівцями. І на прикладі нашого музею я можу сказати, що це дало певний поштовх для особливо жителів Півдня і Сходу України, які ніколи себе не вважали доволі часто навіть українцями, стати цікавитися власною історією. І на прикладі нашого музею я можу сказати, що за останній відрізок часу, відколи існує російська загроза і йде російсько-українська війна, кількість відвідувачів із цих областей, південних, східних областей України, які цікавляться постаттю Степана Бандери, набагато-набагато зросла.
Різні вислови можна прочитати у книгах відгуків тих закладів, які розповідають про життя та боротьбу українців за свою незалежність. Від відверто українофобських до слів захоплення і вдячності як від українців, так і від громадян інших держав. Чергове підтвердження, що ім'я Бандери стало прапором боротьби за незалежність не тільки в Україні, але й в усьому світі, це відеозвернення до українців хорватського генерала. Сердечні вітання до українського народу та української молоді. Не забувайте, хто ви є. Бережіть свою ідентичність, історію, віру та релігію. Разом Україна та Хорватія з Божою підтримкою стоять супроти нащадків комуністів та більшовицької орди. Також я хочу додати, що маємо одну спільну історію. Ми знаємо, що таке сталінський терор і що пережили українці. Хочу сказати, що особисто для мене Степан Бандера – це один з моїх героїв. Він був убитий КГБ, ФСБ. Це борець за український народ та незалежність України. Ми не можемо забувати таких осіб, бо це частина нашої історії. Отож, Бандера є героєм не тільки для українців. Його поважають і шанують люди в усьому світі, особливо ті, які боролися чи борються нині за незалежність рідної землі, як зі зброєю в руках, так і за допомогою слова. Я не знаю випадку, щоб Бандера особисто знищив ворога. Може, так воно й було. За що ненавидять Бандеру? За те, що він вмів надихати людей до боротьби за власну незалежність? За те, що він був прекрасним організатором? Даруйте, в такому разі кожного, хто сьогодні надихає українців відстоювати нашу незалежність, можна назвати Бандерою. Кожного, хто володіє феноменальними організаторськими здібностями у розбудові української держави, і в протистоянні напасникам зовнішнім, які зазіхають на нашу територію, на нашу свободу і незалежність, його так само можна назвати Бандерою. Тому дай Боже нам побільше Бандери, тоді наша справжня незалежність буде не за горами.